В Коломиї відбувся парад випускників. Вулицею Чорновола, вистеленою вишитими рушниками, майбутні студенти крокували разом з батьками та вчителями. Біля пам'ятника Кобзареві їм вручили золоті та срібні медалі. Які плани у випускників, чого досягти та про що мріють абітурієнти, дізнавалися наші кореспонденти. Мати моя, ти ночей не доспала, і водила мене у поля край села. І в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Сьогодні ці слова звучать по-особливому для сотень випускників, які покидають стіни рідної школи і прямують доросле життя. Приходжу сьогодні до вас зі словами підтримки та духовного єднання. 2012 рік ви запам'ятаєте таким, який був, час ваших іспитів та важливих життєвих виборів. Будьте мужніми, не бійтеся, ви не одні, бо з вами Бог. Щорічний парад випускників – це святкове урочисте дійство. Діти, якими пишається наш край, золоті та срібні медалісти, майбутнє нашої нації, крокували центром міста. З ними – вчителі, батьки та рідні. Привітали їх представники міської та районної влади. Варто зазначити, що не забули на святі про тих, хто дав життя та вивів у люди цих дітей. Вчорашні учні, а сьогодні уже майже студенти, поділилися з нами планами на майбутнє. Я рада, що мої старання не минули намарно, і ну, це своєрідна нагорода і доказ того, що варто вчитися, тому що з цього є якийсь сенс. Ми витрачаємо багато вільного часу, і коли хтось має можливість якось провести його по-іншому, то часто доводиться проводити його за книжками, але корінь знань гіркий, а плід солодкий. Напевно, вона така, народжена від Бога. І в першу чергу я старалася їй допомогти, щоб вона більше могла навчатися, а я вже виконувала решту роботу. Цілий рік старалися, цілий рік хотіли, якщо було якнайкраще поступити. І тут нас оцінили, розумієте, нас похвалили. Дуже приємно. І батькам дякую, і дякую всім вчителям. Дуже приємно. Медалістів нагородили іменними преміями Василя Ткачука. Святкову атмосферу створювали піснями і танцями різні колективи. Парад випускників сміливо можна назвати парадом вишиванок. Адже центр Коломиї наповнили найрізноманітніших кольорів та орнаментів національні сорочки. І, мабуть, найбільше бажали випускникам не забувати рідну землю та пишатися своєю батьківщиною.